Як завжди, тернополянка Галина зайшла у один із супермаркетів, аби купити харчі. Та на одному із прилавків на жінку чекала несподівана знахідка. І кожен день я заходжу в магазин буквально по хліб, по елементарні продукти, молочні, масло, не знаю, випічку яку-небудь. І я коли хотіла взяти булочку, яка свіжо спечена стоїть, тому що це великий супермаркет з власною пекарнею, і там нормально бігали таргани поміж ті булочки. Мене це дуже обурило, я боялася після того там хоч що-небудь взяти, тому що якщо вони є в тому відділі, значить вони є в цілому супермаркеті. Про те, що в супермаркеті на прилавках із харчами живуть комахи та гризуни, пані Галина неодноразово чула від знайомих. Проте не вірила, поки сама в цьому не переконалась. Жінка відразу звернулася в адміністрацію, де її запевнили, що проблему усунуть. Про розмову з обуреною відвідувачкою адміністратори супермаркету не пам'ятають. Не на камеру розповідають. Проблема з гризунами і комахами справді є, а дезінфекцію проводять щотижня. До 1 квітня цього року цим займалось обласне комунальне підприємство «Профілактична дезінфекція». За їхнім баченням, наші роботи не виконувалися якісно. За це було сказано абсолютно голосно, оскільки немає юридичних підстав для цього. Тому що дійсно, якщо було, то в нас відбувалося службове розслідування, чи дійсно це настільки, ми причини навіть для дисциплінарних стягнень працівників не знайшли. Миші, щурі, таргани, мухи – невидимі збудники інфекційних захворювань. Чого тільки нема у великих супермаркетах, розповідають у Тернопільському обласному комунальному підприємстві «Профілактична дезінфекція». Підприємство має виконавчу функцію і його завдання – зробити все, аби знищити шкідників у торгівельних закладах. Та для цього, аби боротьба була ефективною, кожного місяця потрібно проводити санітарні години. До прикладу, великий супермаркет на дезінфекцію потрібно закривати на добу. Відповідно до законодавства санітарного, на даних об'єктах громадського харчування зобов'язані проводитися санітарні години. Оскільки для таких мереж величезних зупинка, навіть на це, що передбачено законодавством, великі витрати, фінансові витрати, і оскільки зараз йдуть бізнесові інтереси, переважають здоров'я, ну це я маю право сказати, оскільки це так відбувалося, санітарні дні не проводилися. Наші дезінфектори, наші працівники приходили, порушуючи трудове законодавство, але ми не домовлялися, і в нас це було в нічний період. Профілактичну дезінфекцію у вищезгаданому супермаркеті зараз проводить приватне підприємство з іншої області. Кажуть, у комунальному підприємстві профілактична дезінфекція. Хотілося б, щоб ту проблему усунули, тому що супермаркети працюють, люди там купляють, їдять це, діти цим годують. Ну, хотілося б, щоб воно було без тих тарганів.